не зрадь, я так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасни ти світло безсонних очей. Мрії, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє. Сповнилось серце ущерть. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари. Не зляга ні страждання, ні гори, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе. І тепер вже немає мені вороття, тільки життя за життя. Мрії, станься живою, словом, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мрії, колись ти літала орлом наді мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама. Хочу дихати вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться, згину за тебе, дарма.